Відкритий чемпіонат Хмельницької області з бразильського джиу-джитсу відбувся вперше. Змагання проходили серед дітей, юніорів та дорослих. Це перший такий відкритий турнір по бразильському джиу-джитсу. Цей спорт є у нас молодий, і ми, от, можна сказати, з цього року більше якби вже досягли рівня того, щоб проводити такі змагання. Здобути перемогу означало показати найкращу техніку бою. Оцінюється позиційна боротьба, коли спортсмен займає позицію топову або робить якусь активну дію, і, звичайно, больові і удушливі прийоми. Близько 60 спортсменів приїхали з Івано-Франківська. Для деяких з них ці змагання – стартові. Рівень спортсменів в нас є різний, але в основному ми клали акцент на команду, скажімо, другого складу, хоча є частинка і першого складу, тобто нашого основного складу чемпіонів. Але більшість діток, які тільки приїхали обкататися, попробувати, і дехто навіть більшість перший раз. Олександр з Івано-Франківська вже провів поєдинок. Суперника здолав менше, ніж за півхвилини. Було на початку трошки важко, я його намагався підійти до нього ближче, але він руками борсав. І я скористався, я його перевернув, просто затягнув і перевернув, і зробив прийом больовий. Разом з хлопцями боролися й дівчата. В їх майстерності наставники не сумнівалися. Вони борються на рівні з хлопчиками, а навіть іноді й сильніші бувають, тому що вони, ну, мабуть, більш відповідальніші до тренувань. Хмельничанка Анастасія зізнається, з легкістю взяла верх над суперником. Бій був з легким суперником. Я виграла суперника по балах, але він оказався мені нерівний силою. Розраховувала на перемогу і Аліна з Хмельницького, адже програвати дівчина не звикла. У мене є одне перше місце і два других місця. Один з греплінгу і два з джиу-джитсу. За підсумками чемпіонату найкращі результати показали спортсмени клубу «Тигр» з Івано-Франківська. З невеликим відривом у балах друге місце узяли вихованці Академії змішаних бойових мистецтв «Дамаск» міста Хмельницького. На третьому місці – спортсмени Хмельницького спортивного клубу «Витязь».